Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. А тема нашого уроку – використання рукотворних матеріалів у побуті. Давайте згадаємо, які ж матеріали людина використовує у повсякденному житті. Абсолютно з вами згодна. Людина використовує в житті природні та штучні матеріали, тобто рукотворні, для свого комфортного існування. Природні матеріали – це дерево, каміння, пісок, глина, нафта, вовна тощо. Завдяки властивостям рукотворних матеріалів люди виготовляють з них різноманітні, необхідні для життя речі. Давайте згадаємо, які рукотворні матеріали вам вже відомі. Так, рукотворні матеріали, які людина створює самостійно. Це штучна шкіра, пластмаса, поролон, гума, цемент, скло, фарфор тощо. Ось у нас представлені малюнки. Згадайте, що таке природний матеріал? Природний матеріал – це матеріал, створений природою. Згадайте, що таке рукотворний матеріал? Молодці! Рукотворний або штучний матеріал – це матеріал, який створили люди. Його в природі не існує. Давайте згадаємо, які речі люди виготовляють із пластмаси. Абсолютно з вами згодна. Із пластмаси люди виготовляють іграшки для дітей, різні пластмасові пляшки, з яких ми п'ємо водичку, відра, пластиковий посуд. Все те, чим ми користуємося кожного дня. Давайте працювати далі. Які ж речі виготовляються з гуми? Гляньте на малюнки і спробуйте щось додати своє. Абсолютно з вами згодна. З гуми виготовляються і колеса, і гума на колеса, і різноманітні підошви на взуття, і гумове взуття, яке не дозволяє дощикові промочити наші ніжки. І гумка, навіть яка допомагає витерти нам олівець, який писав на листочку, це також речі, виготовлені із гуми, та ще багато-багато інших речей. Наступні, будь ласка. Які ж речі виготовляють з поролону? Подумайте. Поролону виготовляють матраци, виготовляють губки для миття посуду, виготовляють різні утеплювачі для того, щоб утеплювати двері або вікна перед зимою. Які речі виготовляють з поліетилену? Абсолютно вірно. З поліетилену виготовляють, по-перше, плівку, пакувальну плівку. З поліетилену виготовляють різні пакети, сумки, якими ми користуємося кожного дня для того, щоб донести додому всі покупки, які ми здійснили в магазині. Або щось перенести з одного місця на інше. Також з поліетилену виготовляють
дощовики, спеціальний одяг, який вдягається, коли йде дощ, щоб людина не промокла. Згадайте, будь ласка, які речі виготовляються зі скла? Так, зі скла виготовляється різноманітний посуд. Це і чашки, і кухлики, і тарілки, і миски, і скло у вікнах, банки, яких ми можемо використовуємо для зберігання продуктів, і лампи, які нам допомагають, щоб у нас було світло у кімнаті. І навіть вази – це все виготовлено саме зі скла. Будь ласка, давайте далі дивитися, які ж речі виготовляють люди з деревини. Роздивляємося цей малюнок. Він є дуже-дуже насиченим. Дивимося, з деревини людина виготовляє і музичні інструменти, і іграшки, і знаряддя для праці. Наприклад, в нас є молоток, до нього потрібна ручка. Ручка може бути виготовлена з деревини. І сірники, і приладдя для кухні, і канцелярські вироби різні, і книжки, і зошити, і олівці, і лінійки можуть бути виготовлені з деревини. Також меблі, двері. Будуються будинки за допомогою деревини також, кораблі, моделі літачків, також спортивне приладдя, так, наприклад, клюшки до хокею або ракетки, також створюються із деревини. Тому деревина має великий обсяг того, що з неї виготовляють люди. Погляньте на малюнок і спробуйте дати відповідь, з яких матеріалів зроблені предмети, зображені на фото. Так, давайте подумаємо, що в них спільного і чим вони відрізняються. Одні шкарпетки з вовни, інші шкарпетки тоненькі з капрону. Одні санчата з деревини, інші санчата з пластмаси. Одна ложка металева, інша пластмасова. Одна хлібниця дерев'яна, інша хлібниця пластмасова. Одна дощечка дерев'яна, інша пластмасова. Давайте подумаємо, у які дві групи ми можемо їх об'єднати. Абсолютно правильно. Частина з них, з цих предметів, буде створена з рукотворних матеріалів, а інша частина – із природних матеріалів. Я з вами згодна. Давайте зробимо висновок. Люди використовують природні та рукотворні матеріали для виготовлення предметів побуту тощо. Усі вони мають різні властивості. Для збереження природних об'єктів варто ущатливо використовувати природні багатства країни. І ніколи не засмічувати природу. Якщо урок був вам корисним, не забудьте поставити лайк, щоб не загубити дане відео, та підписатися на канал, щоб не пропустити новий урок. До зустрічі на наших дистанційних уроках! Бувайте!